Кремлівський диктатор Владимир Путін під час візиту в Тульську область вирішив перевірити техніку своїх прихвостнів. В одному з конструкторських бюро під ревізію потрапив танк. Його Путін чомусь вирішив подивитися поближче. Як це було, далі побачимо. До речі, Путіну було б дуже добре піти в танкісти, тому що він низького росту, маленький, і якраз для такої важкої техніки, в принципі, такі військовослужбовці і потрібні. Тому, можливо, фах потрібно змінити з президента в танкісти, як на мене, досить непогано. Знаєш, думаю, користі буде дуже багато, ну і це, мабуть, був би для нього єдиний шанс побувати на передовій, а то все в себе в бункері та й в бункері. А на Геббельс тебе пропагандист Соловйов продовжує заливати про наміри захопити Європу. Крім того, окупанти нібито планують і отримати медальки за захоплення Америки. Чим більше ми зараз сажем на Україні, тим легше нам буде долбити Британію, Германію, Францію, всю цю європейську нацистську сволоч, і Америці достанеться. Мені десантники сказали, что флаг победы надо вернуть на место. А один так вежливо сказал: я хочу медаль за взятие Вашингтона. Вони вже собі медалі понапридумували за взяття Вашингтона. Про що це взагалі і кому це адресовано, залишається загадкою. Цілком ймовірно, все-таки для глибинного руського народу, які в це повірять. Але вже навіть самі пропагандисти не знають толком, про що говорити. Відтак чуємо ось такі небилиці. Знаєш, я б їм виписала медаль за взяття дна. І московицькі пропагандисти вже знайшли біолабораторії і в Казахстані навіть. Та заявляють, що в майбутньому буде пряме зіткнення між Російською Федерацією та Казахстаном. Лабораторії воєнно-біологічні на Україні, яких більше, ніж достатньо, де працювали і вони, і англічани, і німці, і лабораторії в Казахстані, о яких ми все забуваємо. Я тоді все сміявся на тему того, ну не може ж бути, ну Казахстан і Америка, ну як, ну воєнна лабораторія. Так ні, а по Україні вони є? Дві в Казахстані є? Тому пряме зіткнення, безусловно, буде. І що найцікавіше, раніше Росія і Казахстан були там братськими народами, там дружили президенти і тому подібне. Але коли Такаєв почав віддалятися від Путіна, підписувати інші там договори з іншими країнами, в обхід російського ринку і тому подібне, там раптом з'явилися біолабораторії. Думаєте, це просто так? А ви згадайте 2014 рік, коли після початку конфлікту за два тижні буквально в Україні з'явилися нацисти, в Україні з'явилися там фашисти і тому подібне. І ось пропагандисти лише підбурюють населення і налаштовують усіх проти. Знаєш, мабуть, враховуючи, що вони так використовують свої методички, потрібно чекати ось ці такі історії про казахських мальчиків в трусиках. Ну, це в стилі повністю російської пропаганди. Ну, а на полицях магазинів у Криму та окупованій частині Херсонщини з'явилася Пепсі іранського виробництва. У минулому в Совку ця газировка була символом змін і демократизації. Тепер же усі виробники, які себе поважають, виводять виробництва з країни. Агресорки і не бажають з нею мати нічого спільного. От і доводиться возити навіть продукти із братніх диктаторських країн. І зовсім скоро це будуть лише виключно ті продукти, які постачаються в Російську Федерацію з інших країн, тому що дуже багато компаній вже пішли з їхнього ринку. І, в принципі, співпрацювати з ними ніхто не хоче. Ну, а для Ірану, я думаю, це гроші, це бізнес, тому, врешті, цілком ймовірно, вони будуть продовжувати постачати там різну газовану воду, оскільки, якщо вони наважилися там на безпілотники і то невідомо, чи на балістичні говорити. Ракети, так, то що вже говорити там про якусь солодку воду чи інші продукти. Це бізнес, ну і врешті бачимо, як він ведеться.
Ну і це була наша постійна рубрика «Вісті з болота». В ній ми оглядаємо новини, які доходять до нас із Московії. Робимо це для того, щоб ви дивилися їх тут і сприймали їх іронічно, але й серйозно, адже для них це реально важливі інформаційні потоки. Тож дивіться українське і блокуйте максимально російське.